Ужгородець Ярослав чекає автобус на вокзалі. Про відміну громадського транспорту у вихідні та святкові дні говорить. Я рахую, що автобус повинен цей транспорт ходити і в вихідні, і в робочі дні. Незважаючи на те, що от коронавірус є там... Ну, ми маски носимо. В масках, я думаю, нема нічого страшного. Очікує автобус також жителька Ужгорода Іца. Та суботу, неділю не дуже так їдять люди, як кожен день, бо всі йдуть на роботу, а в суботу, неділю всі вдома віддихають. Не знаю, чого це придумали. Відмінити міське та внутрішньообласне сполучення вирішили 22 червня на засіданні комісії з техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій Закарпатської ОДА. За словами голови облдержадміністрації Олексія Петрова, зробили це через збільшення кількості хворих на COVID-19. Станції будуть виконувати вимоги облдержадміністрації і техногенної комісії. У мене є пропозиція. Карантин робити там, де є очерги. Є село, є захворювання, списку. Там і робити так, як і раніше робили. А то, виходить, зупиняємо всю економіку країни і за очерга 20-30 людей. Ужгородка Ганна працює в лікарні. На роботу виходить і у вихідні. І як я маю добратися на роботу? Вибачте мене. І є люди, яким теж треба їхати, припустимо, або в село, або десь. Хтось із села на роботу добирається. Я думаю, що це неправильно. Дотримуватися карантину треба однозначно. Брати кількість пасажирів тільки по сидячим місцям, але не відміняти транспорт. Медичних працівників ми будемо доставляти силами комунального транспорту. Є відповідно складені угоди. Провели нараду з керівниками медичних закладів нашого міста. Відповідно, буде повідомлено керівників обласних закладів. Це і інфекційна лікарня, обласна лікарня, лікарня легеневих хвороб і таке інше. Тому медичні працівники будуть забезпечені на вихідні дні і будуть доставлені на роботу, відповідно, з роботи силами комунального транспорту нашого міста. Заборона на роботу у вихідні і святкові дні стосується міських та внутрішньообласних рейсових автобусів. Водії, які здійснюють нерегулярні перевезення, працюватимуть. Також не відмінили роботу залізничного транспорту. Андрій Андрусяк, Іван Шимко, Остап Попович. Новини на Суспільному.